В красном углу ринга боксер-дебютант из города Белецкая, Украина, Антон Корнеев. В синем углу ринга боксер из Луганска, Украина, представляющий компанию Vostok Boxing Team. Ему 26 лет. На профессиональном ринге 4 поединка, во всех 4 уверенные победы. Действующий чемпион Украины в этом весе Эдуард Скавинский. Ну що ж, ми починаємо наш вечір з першої пари. Як ми почули вже, Антон Корнеев у нас є дебютантом. Такий цікавий в нього був вихід, він за професією шахтар. Ну а його опонент, більш досвідчений Едуард Скавінський, вже є чемпіоном України. Цей титул він здобув у минулому поєдинку, але на кону сьогодні цей титул не стоїть. А разом зі мною цей бій буде коментувати віце-президент компанії Union Boxing Promotions Дмитро Єлісєєв. Вітаю вас, Дмитро. Добрый день, дорогие друзья. Поздравляю вас с прекрасным праздником бокса, который сегодня проходит в Киеве. Прекрасный бокс. Я думаю, сегодня 9 поединков, которые мы увидим. Из них практически все интригующие. Как вы видите, первый бой. И действительно, боксер-дебютант, боксер-чемпион Украины среди профессионалов. То есть, интересная программа у нас сегодня с вами. Да, ну мы бачим уже Эдуард Скавинский. Зайняв центр рингу, не поспішає. Більш рухливий у нас Антон Корнеев. Трошки хвилюється. Дебютанту, я думаю, це присуще, звісно. Так. Ну і ми бачимо, яка перевага в зрості. Едуард Скавінський вищий майже на 10 сантиметрів. Це не завжди є перевагою. Деякі боксери, які звикли бути нижчими, ніж їх супротивники, навіть цим вміють користуватися. Ну, осторожніше, Едуард, звісно, розвідка йде ще перший раунд. На взвішуванні, коли вчора вони проходили процедуру взвішування, звісно, переволновався Едуард і як-то от отреагував непонятно, тому що вони смотрели друг другу в очі і как бы, неуверенність прочувствовала його, во всяком случае, тому що був рядом. Ну, сейчас намного он увереннее вышел в ринг. Но, тем не менее, я думаю, что Антон Корнеев себя еще проявит. Так, и ваше падение. Пропустил по печени. Да, скажу, за це печінка дається в знаки. Два удари по тулубу були, але ми бачимо, як важко зараз Корнееву і навряд чи він зможе продовжити. Так, це перемога для Едуарда Скавінського, не дивлячись на таке симпатичне татуювання у Антона Корнеева, яке говорить про те, що в боксі він не перший день. Наскільки я розумію, він виступав на аматорському ринзі, так? Але ось такий невдалий дебют для нього на професійному ринзі. Таке случається в боксі. Спокійно цю перемогу сприймає Едуард Скавінський, який вже, мабуть, в наступному поєдинку буде завжди захищати пояс чемпіона України. Победу нокаутом в першому раунді одержав Едуард Скавінський.